Дивом врятований потяг. Двоповерховий поїзд «Шкода» 1,5 роки тому курсував між Донецьком та Сімферополем. Навіть коли розпочались воєнні дії, їздити не припиняв, але настав час планового ремонту і транспорт відвезли до депо. Так він і врятувався від окупації. Тепер, коли його полагодили, їздитиме між Харковом і Києвом. Потяг зустрічав Ігор Кримов. Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» з сполученням Харків-Київ буде прийнятий на 5-ту колію. Поїзд прибуває майже порожнім. Я перевіз сюди 10 чоловік. У мене 50 місць. Чи то через брак пасажирів, чи з інших причин, провідники не говірки. Про диво потяг розповідати не хочуть. Знімайте потяг на мене, будь ласка. Ходіть там на штаб. Там вам все розкаже начальник поїзда. Та й керівник потяга мовчун. Помічаємо поруч хлопця із фотоапаратом. Виявляється, залізничний фан. У нас дуже багато в Україні і за кордоном фанатів залізничних, які від своєї моделі «Шкода» дуже сильно в захваті. Мати Максима працювала провідницею, батька – у вагоні-ресторані. Хлопець же став програмістом. Та від залізниці далеко не пішов. Розробляє залізничні програми-симулятори. От і прийшов роздивитися двоповерхового транспорта, аби точніше розробити його віртуальний макет. От дивіться, це фанат вашого потягу. А можете ви його зараз пустити? Ну, їхати він нікуди не буде. Залізничники погоджуються. Заходимо. Ну тут найцікавіше, схоже, що другий поверх. А давайте піднімемось. Це ж незвично для українських. Вагон, наче салон літака, два ряди крісел, згори місця для ручної поклажі. Поверхи один від одного майже не відрізняються. Тут построєна система якби полуторного або двохповерхового режиму. Тобто один етаж на мінус метр посаджений від звичайного рівня, як ми привикли. А тут виходить якби трішки інший рівень. Цікаво, що оцей от потяг «Шкода» ще 1,5 роки тому їздив між Донецьком та Сімферополем. І потім його відправили на плановий ремонт до Харкова. І таким чином вберегли. Тепер от і їздитиме між Харковом і Києвом. У дорозі 7,5 годин. Є перший і другий клас. Різняться розмірами сидінь і, звісно ж, ціною. Другий дешевше. 257 з копійками. А не дивились клас повище, скільки коштує? Если честно, у меня варианта-то особо не было. Места оставалось там всего чуть-чуть, поэтому брала то, что есть. Шукаємо стратегічний об'єкт вагона – туалет. Тут я бачу на кнопочці все, отак от натисну. О, як красиво. Ух ти, космос! Таке враження, наче в якомусь космічному човні туалет. А працює? Де тут кнопочка? Працює. Хочемо зайти до машиніста, так керівник не пускає. Там висока напруга і ви не маєте права без допуску немає, щоб... І фанату теж не можна? Ну не можна, ну. Оглядаємо потяга ззовні, теж є цікавинки. Коли потяг на великій швидкості проходить криві, він наклоняється, тобто він має нахил. Відсутня автосцепка, коли потяг починає рухати, його починає дергати. От, а тут система жорсткого кріплення, і вона не дозволяє всьому составу різко... Тобто м'яко починає рух? Так, він м'яко рухається. Оце вже, власне, потяг поїхав назад до Харкова. Власне, поки він курсуватиме у тестовому режимі. Залізничники до 25 березня перевірять, чи користується цей маршрут попитом. Ігор Кримов, Олександр Альпінський, програма «Вікна СТБ».